Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишина. Слово не Горобець. Конгрес США розпочав процедуру імпічменту через дзвінок американського президента українському. Що скаже Зеленський? Процес пішов. Уряд подав на розгляд Верховної Ради законопроект про ринок землі. На яких умовах її продаватимуть? Виживання замість лікування. Пацієнтам психоневрологічного інтернату на Львівщині не вистачає їжі та препаратів. Хто тримає людей на голодній пайці? Заплямував її величність. Як Борис Джонсон підставив королеву Великої Британії? Та що йому за це буде? День Трампа. Так медіа жартома називають цю середу, оскільки саме сьогодні президент США у центрі уваги. Білий Дім опублікував зміст телефонної розмови Трампа із Зеленським, через яку Конгрес почав процедуру імпічменту. Дональд Трамп планує вийти на велику прес-конференцію, а за дві години до того має зустрітися із Володимиром Зеленським. Дмитро Анопченко стежить за всіма подіями у Нью-Йорку і розкаже, які плани в обох президентів. Чинного президента США часто обговорюють і ЗМІ, і самі американці, але цього разу Дональд Трамп без перебільшення у всіх на устах. І все через рішення демократів у Нижній палаті Конгресу почати офіційне розслідування в рамках імпічменту, приводом для якого, і про це законодавці кажуть відкрито, стала саме українська справа. Дональд Трамп сам визнав, що просив українського президента вжити заходів, які політично були б на його користь. І такі дії Трампа засвідчують ганебний факт зради президентської присяги, зради національної безпеки, зради цілісності наших виборів. І дарма, що відсторонити Трампа від влади шансів практично немає. Адже за підсумками парламентського розслідування, за що й Верхня палата має висловитись, ну, голосів не буде. Сенат контролюють однопартійці Трампа, республіканці. Але сама процедура, саме її початок, нехай навіть у разі, коли вона нічим не закінчиться, здатна серйозно підірвати його рейтинг, а отже і шанси на переобрання. Тому Трамп діє так активно. Тому він і оприлюднив сьогодні повну розшифровку своєї телефонної розмови із Володимиром Зеленським. Ну і ось вона, дивіться. 5 сторінок, з яких зняли гриф таємно. З розмови виходить, що Трамп дійсно просив Зеленського переговорити телефоном із його особистим юристом Руді Джуліані і генпрокурором США щодо справи сина Джо Байдена. І Зеленський, як виходить з його відповіді, каже, що новий генеральний прокурор України від його політичної сили, цитую, подивиться на ситуацію і на компанію, яку згадав Трамп. Зеленський попросив Штати надати будь-яку інформацію, яка може допомогти цьому розслідуванню, ну і сказав, цитую, я про це подбаю і буду працювати над розслідуванням справи. І журналісти з усього світу, і конгресмени тепер вдивлятимуться і дуже уважно в кожне слово цієї розмови, щоб знайти докази, ну а чи був тиск в тій розмові на Володимира Зеленського. Сам він уникає серйозних коментарів, намагається лише віджартовуватися. CNN, мимохідь, сказав, мовляв, розмова була приватною, ну а як приватні речі обговорювати. А в інтерв'ю російським каналам Зеленський взагалі видав заготовлений жарт. Сказав, давити на мене може тільки мій син, якому 6 років. Ну і в цих, відверто кажучи, непростих умовах і проходить третій день візиту українського президента. Напередодні на полях Генасамблеї були вже зустрічі із кількома європейськими прем'єр-міністрами, яких Зеленський серед іншого запрошував відвідати Україну. І серед них по-справжньому важливі – це розмова з італійцем Джузеппе Конте. Ця країна, за політичними чутками, серед тих держав, які схиляються до послаблення санкцій проти Росії. І зараз, як повідомляє прес-служба Зеленського, італієць сказав йому, що санкції не можуть бути зняті, доки не відновлено територіальну цілісність України. По-друге, ще важлива розмова із Ангелою Меркель. Тут питання майбутньої зустрічі Нормандської четвірки. Ну і ще одна зустріч. Вже на прийомі для глав держав, який проводив Дональд Трамп. Про неї не згадує прес-служба президента українського, але російська преса повідомляє. Зеленський переговорив також із російським міністром закордонних справ Лавровим. Кажуть, розмова була діловою і стосувалася відносин Києва і Москви. Ну і далі, до подій сьогоднішніх. Із самого ранку виступ з трибуни Генеральної асамблеї. Зеленський перший, промова була емоційною, адресована більше зовнішній аудиторії, заходу і колегам-президентам. Говорив про спільну відповідальність, про те, що війна може торкнутися кожного, як вона України торкнулася. У красиво написаному тексті були паралелі з творами Ремарка і Хемінгуея, а для виступу в ООН Зеленський привіз кулю того калібру, яким вбили Василя Співака, українського оперного тенора, який воював і загинув на Донбасі. Вона виглядає ось так. 12,7 міліметра
які не просто зупинили його кар'єру. Вони зупинили його життя. До речі, ось це коштує $10. І, на жаль, сьогодні на нашій планеті це і є вартість людського життя. Ну, а головне – попереду. О 2:15 дня за місцевим часом Білий Дім підтвердив зустріч Зеленського з Трампом. І в умовах, коли минула, розмови двох політиків стали приводом і для настільки гучного скандалу, і тепер вже для спроби імпічменту, кожна заява може означати так багато. Всі тут гадають, ну а що Зеленський скаже? Чи визнає, що Трамп давив на нього і тим самим підіграє демократам, чи навпаки скаже, нічого не було і підтримує чинного президента? І в тій ситуації будь-яке слово може бути використане проти вас, але сказати щось треба. І навіть якщо Зеленський змовчить, всі ті дні він старанно уникає преси, зокрема й української, за годину після його зустрічі із Трампом велика прес-конференція американського лідера. Ну і Трамп, на відміну від свого вітчизняного візаві, мовчати вже не буде. Ситуація напружена. За нею тут, у Нью-Йорку, слідкують всі без виключення світові медіа. Так само слідкуємо і ми. Отже, чекайте новин. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». День кадрових призначень. Уряд сьогодні затвердив кількох чиновників, найбільше у МВС. Зокрема, Кабмін визначився з очільником Нацполіції та укомплектував склад заступників міністра внутрішніх справ. Хто вони? Про це далі. Новий начальник Нацполіції Ігор Клименко. На службі в органах МВС уже 21 рік. До відставки з цієї посади Сергія Князєва був його заступником. Займався кадрами. Генерал поліції Клименко вже назвав завдання номер один, яке поставить перед своїм відомством – ефективніше реагувати на повідомлення про злочини. Одночасно поліція займатиметься профілактикою правопорушень на вулиці та дорогах. Крім того, начальник поліції зауважив, що активно впроваджуватиме IT-технології в роботі правоохоронців. З офіційних даних відомо, що Ігор Клименко – випускник Харківського військового інституту, має другу вищу освіту за спеціальністю психолог. Брав участь в АТО в 2014 році. Разом із очільником поліції уряд призначив також шістьох заступників міністра внутрішніх справ. Правою рукою першим заступником став Сергій Яровий. Як і він, ще двоє – Сергій Гончаров та Тетяна Ковальчук – вже були заступниками міністра Арсена Авакова. Команду поповнили Катерина Павліченко, Антон Геращенко та Олександр Гоїлашвілі. Кадрові зміни відбулися сьогодні не лише у поліції. У Кабміні повідомили про звільнення керівників одразу кількох відомств. Тож, хто пішов і кого призначать? Про це у матеріалі. Можна сказати, що сьогодні ми таки запустили масове перезавантаження влади. Перезавантажується одразу декілька відомств. Хтось пішов у відставку добровільно. Славомір Новак, який там добровільно написав заяву. І тому ми фактично прийняли як уряд його заяву. А декого довелося попросити. Тож кого звільнили з посад? Крісла позбувся заступник голови Держлісагентства Володимир Бондар. Відомство чиновник очолював майже 3 роки. Усунули від виконання обов'язків і очільницю Державної архівної служби Тетяну Баранову. Пішов також Константин Ващенко, який понад 5 років працював на посаді голови Нацагентства з питань державної служби. Попросили на вихід і голову Держагентства з питань електронного урядування Олександра Риженка. Та сама доля спіткала й очільника Укртрансбезпеки. Михайло Ноняк. Я думаю, що останні дні ви бачили, у нас є низка там аварій, які там, на жаль, трапляються на дорогах і які уносять життя великої кількості людей. Це все яскравий якби приклад, яскраве підтвердження того, що у нас на дорогах небезпечно. Щоб заповнити вільні посади, в Кабміні планують провести відкритий конкурс. Там додаються лише перша хвиля звільнень. Обговорювали в уряді не лише кадрові рішення, а й реформи. Зокрема, упровадження ринку землі. Для цього затвердили відповідний законопроект і передали його на розгляд Верховної Ради. За словами прем'єра, Кабмін відкритий до діалогу з парламентом і готовий обговорювати зміни. І ми сьогодні подамо його в парламент. Ще низка законів буде
подана в парламент народними депутатами, які також доповнять цей пакет, які працюють з нами в одній робочій групі. Українська земля має купуватися українськими громадянами і українськими компаніями. Це там безумовний такий принцип. Єдине виключення, яке в законі міститься, в тому, який ми сьогодні проголосували, що іноземці можуть успадковувати землю. Власність є певні антимонопольні вимоги, які зводяться до того, що в рамках межах області ніхто не може купити землі більш ніж 15% від сільськогосподарської землі. Україна у співпраці з НАТО створить мережу центрів для ветеранів. Про це під час візиту до штаб-квартири Альянсу заявила профільний міністр Оксана Коляда. Що саме пообіцяли, розкаже Олена Абрамович. Займатися проблемами ветеранів потрібно комплексно, вирішили в новоствореному українському міністерстві ветеранів. І приїхали з ідеями до штаб-квартири НАТО. Партнерам з Альянсу запропонували розширити та переорієнтувати свої трастові фонди, аби допомогти створити ветеранські простори в кожному обласному центрі України. Лише працюючи комплексно, поєднуючи зусилля державних і недержавних інституцій в питаннях соціалізації ветеранів, професійної адаптації, в питаннях психологічної підтримки, юридичних послуг, навчання їх у відкритті власної справи, роботи з родинами і комунікації з усіма державними органами, які надають власне послуги ветеранів, ми можемо досягнути успіху і нашої стратегічної цілі. Ветеранські простори об'єднають і урядові ініціативи, і різні тренінги від міжнародних партнерів, і роботу волонтерів, уточнила міністр. Наразі в Україні близько 380 тисяч ветеранів лише за останні 5 років. До того ж, комплексна робота потрібна і з їхніми родинами. Тому що вони є резервістами першої і другої черги, тобто вони мають бути готовими в будь-який момент встати на захист нашої батьківщини. Від цього залежить якісний рекрутинг. Тому що молодь, яка дивиться, що ветеран соціально захищений, що держава про нього дбає, починаючи від початку служби і закінчуючи його похованням і вшануванням, буде йти служити. У планах також створення реєстру ветеранів, щоб зрозуміти, скільки їх насправді і хто якої допомоги потребує. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 2 українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 17 разів відкривали вогонь по позиціях оборонців. Майже по всій лінії розмежування пускали у хід заборонені калібри. Про ситуацію в околицях окупованої Горлівки розкаже Руслан Сміщук. Яри, порослі кущами, розбиті хати, окопи та уламки мін. Це передова під окупованою Горлівкою. На цій частині лінії зіткнення за селищем одразу починаються дачні масиви. Такий собі своєрідний лабіринт, де за будь-яким поворотом можна зіткнутися із супротивником. Бліндажі армійців межують із вогневими точками бойовиків. Стаціонарні позиції є, але вони на них не завжди знаходяться. Приходять, понаблюдають і виходять. А сама позиція тут для того, щоб исключить проход ДРГ на нашу сторону. Местность много зеленки, заросшие балки. Легко пройти и зайти в тыл. Військові розповідають, інтенсивність бойових дій тут висока. Стріляють щодоби подекуди із важкого озброєння. Ніколи в житті вони не сиділи спокійно, не сидять на даний момент спокійно. Кожен вечір, блін, то снайпера працює, то працює артилерія у них. Каждый вечер, блин. Это днем, пока есть затишье, обычно вечером начинается. Целенаправленно бывает, так лупят, что вообще у них бывает даже по радиоперехватам тоже то же самое. Они как прицельно бьют. Они не собираются не отступать, ничего. Они бьют и все. У таких умовах військові були змушені перебудувати оборону і навіть наблизилися до бойовиків у притул. Трошки на цьому напрямку вирівня на лінії оборони. Збудована нова позиція. Ну і водночас ми приблизились до ворога максимально близько, ну практично 50 кілометрів. Вон вже ворожі позиції. Попередня позиція була не зовсім вигідна. Звідти з ліс, з полоси лісосмуги виходив ворог, от сюди під лепку і прострілював наші позиції. Ну зараз ми унеможливили їм такі дії, зараз вже в принципі ми контролюємо їх. А не навпаки. Це не тільки дозволило зменшити кількість ворожих атак, а й скоротило випадки, коли кулі бойовиків перелітали через лінію укріплень і влучали в будинки мирних жителів. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун, Олег Зубов.
Подробиці телеканал «Інтер». Про ситуацію на Донбасі говорили у штаб-квартирі ООН під час спеціальної сесії «Коли керують жінки». Від України у ній брала участь нардеп Наталія Королевська. Йшлося також про досягнення цілей сталого розвитку, визначених ООН для світу на найближче десятиліття, і про те, що для цього можуть зробити саме жінки. До української теми увага була особлива. Як ніколи. Сегодня здесь, в Нью-Йорке, чувствуется к нам внимание и чувствуется возможность сегодня поменять повестку дня, от войны перейти к миру. А мир – это следующая задача восстановления экономики и социальной защиты. И очень верится, что мы гораздо быстрее цели устойчивого развития выполним в нашей стране, чем до 2030 года, что 2020 год будет годом мира и восстановления в нашей стране. Відновлення транспортного сполучення та водопостачання, вирішення проблем працевлаштування та екології. Депутати-мажоритарники вимагають навести лад на Луганщині. У Сєвєродонецьку зустрілися народні обранці від місцевих округів. Більше у матеріалі. Високі тарифи, низький рівень зарплати пенсій, питання інфраструктури і медицини. У Сєвєродонецьку нардепи разом із адміністрацією області вперше в історії обговорили проблеми Луганщини. Одна з найнагальніших – відсутність роботи. Парламентарії закликали місцеву владу сприяти розвиткові бізнесу. Треба брати до уваги і будувати сьогодні підприємства, з якими говорили, щоб економіку сьогодні підвищити в Луганській області. Там ж тут же економічна складова була, правильно, на сході країни. Тому тут робити асфальтові заводи, які не будуть забруднювати екологію, як це є в місті Сєвєродонецьку. Є буквально завод побудований, що труїть сьогодні 200 місцян річта. Це візьміть теж до уваги. Найпильнішу увагу необхідно приділити захисту і розвитку вугільної галузі, зазначили народні обранці. Сьогодні до моїх приймали, стоять люди, шахтарі, і запитують, коли ми можемо вже отримати свою заробітну плату, щоб не бігати по амбарних книгах, не записуватися в магазинах. Перед ним шахтаря не дали, перед не виплатили всі заборгованості по цим питанням. Це нормально, якщо розвивати вугільну галузь не тільки Луганську, говоримо за Луганську область, я кажу по Україні, то повірте мені, це дуже прибуткова тема. Чому сьогодні приватні шахти заробляють, а державні шахти на Насалік вирішив закрити? Може, щоб прихватизувати всі підприємства, або вирізати на металобрухт, або вітати, або знову таки в частні руки. Може, держава вже повинна заробляти гроші? На зустрічі також порушили питання облаштування контрольно-пропускних пунктів і забезпечення водопостачання, а саме реконструкції водоочисних споруд у Рубіжному. Проект реконструкции очистных сооружений был принят еще в 2013 году. То есть проблематика по очистным сооружениям в городе Рубежном существовала и тогда. А сейчас уже 2019-2020 года. В 2018 был отредактирован этот проект, но проблема не решается, я уверен, только увеличивается. И первый звоночек – это дети отравились в пруду в городе Рубежном. Возможно, уже очистные сооружения, я уверен, даже не выполняют свои функциональные обязанности или как, свою функцию, и может быть экологическая катастрофа. То есть это проблематика, которая должна обязательно быть в этом реестре актуальных проблем. Серед пріоритетних і проблеми мешканців прифронтових територій. Обговорити їх запросили керівництво обласної прокуратури та надзвичайників. Дуже серйозні питання по шахтерам, по воді Попаснянській, Лисичанській, по дорогам, по підприємствам, по тому же пролетарію. Питання також касались не тільки обласної державної адміністрації, також касались прокуратури області, національної поліції області. Не відповідають за прокуратуру. МЧС. Тому що сьогодні приглашались ці лица для того, щоб вони дали відповіді на ці питання. Ми їх не бачимо. Хто буде відповідати? На усі запитання керівництво області пообіцяло якнайшвидше дати відповіді. Наступну зустріч депутати команди Шахова, з ініціативи яких і відбулося засідання, запропонували провести з правоохоронцями і рятувальниками окремо. Оксана Григорєва, Леонід Аборін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Опозиційна платформа «За життя» матиме свого представника в ПАРЄ. Таке рішення ухвалили на з'їзді фракції. На офіційному сайті партії наголосили, заява українських парламентарів про відмову від участі в осінній сесії Ради Європи не вплине на позицію політсили. Тож вона діятиме самостійно. Прізвище представника ще не оголосили. Планують це зробити найближчим часом. Я нагадаю, нині представником постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ від опозиційної платформи «За життя» є Юлія Льовочкіна.
Через загрозу відкликання ліцензій телеканалів NewsOne і 112 Україна журналісти апелювали до посольства Бельгії в Україні. У листі просять міжнародну спільноту звернути увагу на проблему зі свободою слова в Україні. Зокрема, на спроби Нацради відібрати право на трансляцію телеканалів. Такі кроки регулятора мовники розцінюють як політичний тиск. Передали звернення стосовно того, що стосується свободи слова в Україні, те, що відбувається з телеканалами холдингу «Новини». Сподіваємося, що буде якась, бодай хоча б не публічна реакція, але розуміння ситуації, що ж відбувається з Нацрадою з питань телебачення, радіомовлення і з тиском на телеканали 112 Україна, NewsOne та ZIK. Скажу також, що ми були раніше у посольствах багатьох країн, це вже 11-та дипломатична установа, куди ми завітали, аби розповісти про цю проблему. Про утиски телеканалів NewsOne, 112 Україна і ZIK заявляють також у профільному парламентському комітеті. Там ініціюють зустріч українських журналістів і посланців міжнародних організацій. За словами представників комітету, в ОБСЄ та Європарламенті занепокоєні тим, що в Україні побільшало нападів на кореспондентів і громадських активістів. К сожалению, ми сьогодні бачимо системні вмешательство в работу журналистских коллективов и в работу отдельных журналистов. Вмешательство и попытки поставить под контроль работу ведущих телеканалов, особенно новостейных, то это вызывает беспокойство. Зачем это надо? Кому это надо? Кто боится правды в нашей стране? Кто не хочет, чтобы люди имели возможность получить информацию и уже самим оценить, насколько она объективна или нет? На Закарпатті масові обшуки, літаки, спецпризначення, затримання. Такими заголовками сьогодні рясніли ЗМІ. Що ж насправді сталося, спробували з'ясувати наші кореспонденти. Від самого ранку до Закарпатської області прилетіли кілька сотень спецпризначенців. Очевидці повідомляли про численні обшуки в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Місцеві правоохоронці спецоперацію не коментують. Кажуть, то робота столичних колег. Ближче до вечора прес-служба Нацполіції роз'яснила ситуацію. На Закарпатті провели спецоперацію із затримання очільника злочинного угруповування, причетного до замаху на вбивство правоохоронця. Йдеться про події 11 липня цього року. Тоді в Ужгороді обстріляли машину Андрія Іванківа, начальника управління захисту економіки обласного управління поліції. Сам він не постраждав. Однак поранення отримала жінка, випадковий свідок події. В МВС тоді оприлюднили основну версію замаху. Це була направлена акція, попитки зупинити ефективно діючі підрозділення поліції, які в Закарпатті борються з контрабандними проявленнями. Це системна атака на всю контрабандну інфраструктуру Западного регіону. І сьогодні затримали головних фігурантів злочину. Організатором цієї групи виявився 38-річний мешканець Ужгорода, колишній працівник міліції Закарпатської, звільнений у 2014 році з лав ОВС за дружні тісні зв'язки з кримінальним світом регіону. Під його керуванням учасники цієї групи діяли як спортивна організація, яка насправді займалася виконанням замовних брудних справ. Йдеться про так звані сітки, які забезпечували перевагу на виборах деяким кандидатам в народні депутати. Затримали очільника банди та виконавця замаху. На їхній слід допомогли вийти свідки. Були знайдені і речові докази. На дні річки Уж було виявлено знаряддя злочину. Це пістолет-кулемет марки «Скорпіон» калібром 7,65 з маркуванням. На березі річки знайшли предмети одягу, які викинув виконавець злочину під час відходу. Загалом правоохоронці провели 60 обшуків. Знайшли готівку, пістолети, рушницю та запаси, що підтверджують злочинну діяльність. Затриманих доставили до Києва. Їм оголошені підозри. Андрій Кравець, Мар'яна Мартін, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Із Харкова у Дніпропетровську область тепер можна дістатися гарною дорогою. Трасу, яку за 57 років жодного разу капітально не ремонтували, повністю відновили. Результат бачили мої колеги. Олена та Борис Каравани згадують, якою ще до весни була дорога попід їхнім двором. Ями, ями. Такі ями були, що... Стінка в нас. Пересказати не можна. Дороги ніякої не було. Ніякої. Ні до Змійова, ні до Харкова, ні до Мерефи, ні до Ліхачової. Тут, якщо їдуть... Це було щось страшне. Страшне.
Капітального ремонту дорога Мерефа-Лозова-Павлоград не бачила з 1962 року. Відколи була прокладена, навесні цього року сюди прийшла техніка. Дорожники кажуть, полотно було настільки зруйнованим, що подекуди доводилося замінювати навіть основу. Кілометрів близько 40, якщо підсчитати, ми відновили повністю основи. Тобто влаштовувалися шари основи щебенево піщаної суміші додаванням цементу. Товщиною 20 сантиметрів такі були шари основи. Були ділянки, де необхідно було проводити регенерацію. Відновили майже 80 кілометрів полотна. Попутно відремонтували 4 мости, шляхопроводи і от останні штрихи. Ми завершуємо влаштування другого шару покриття на зупинковій смузі та з'їздах в кожну вулицю, де був влаштований другий шар асфальтобетону. Завершуємо роботи з влаштування обочин, закінчуємо узбіччя, також встановлюємо дорожні знаки. За Лозовою передбачили навіть об'їзну дорогу. Вона потрібна, щоб відвести від центру міста вантажівки. Зрештою, отримали сучасну магістраль, яка доведе з Харкова до межі з Дніпропетровською областю. Дорога на Лозовую Р-51 теперь отремонтирована. Это четвертая большая магистраль в Харьковской области, которая десятилетиями требовала ремонта. И после направления на Донецкую, Луганскую, Сумскую, теперь направление на Днепропетровскую область будет комфортным и безопасным для всех автомобилистов. Остались некоторые нюансы. Это нанести разметку, поставить дорожные знаки, и трасса будет абсолютно готова для того, чтобы комфортно и безопасно на ней передвигаться. А от перевантажені довгоміри, які зазвичай і розбивають покриття, на дорогу не пустять. Щоб їх контролювати, на трасі звели два вагові комплекси. Якушко Галина, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харківська область. Битва із ваговозами. Жителі прикарпатського села оголосили війну вантажівкам. Кажуть, втомилися постійно ремонтувати дорогу. Причини цього конфлікту дізнавалася Жанна Дучак. Оце є фоса, це є обочина, це є... Раз, два, ну три проїжджі, і далі знову бочина, і все. І яма на ямі, і так вздовж села, цілого села, вздовж, цілого села. Суцільні вибоїни і залишки асфальту. Дорога в селі Гвіз ніби після бомбардування. Селяни розповідають, трасу розбили ваговози. Приблизно так настає час такий пік, коли темніти починає, йдуть колони, трубовози, тяжкі, бурові, все возять сюди. Тому що в день Молодькові в селі сусідньому люди забунтували, вони відмовилися пускати таку техніку тяжку. Раніше вантажівки прямували в об'їзд, кажуть селяни. Та вже кілька років маршрут проклали через їхнє село. Такого потоку машин місцеві автошляхи не витримують. Асфальту майже немає від того, що машини розбивають дороги. Ремонтувати дорогу, ну, ямковий ремонт зробили, наскільки його вистачило. Засипали шутром, це скільки, два тижні часу пройшло, його вже не видно. Та найбільше люди бентежаться за дітей. Щодня цією дорогою до школи простують 700 учнів. Дорога вузька. Деякі місця дороги є завужені так, що тільки одна машина проходить. Діти маленькі йдуть в школу. Шкільного автобуса немає. Не спиняє водіїв навіть аварійний міст, який навесні пошкодила повінь. Вони пояснюють, іншої дороги немає. Та, якою їздили раніше, нині вщент розбита. Інакше в нас тут нема куди їхати, інакше дороги. Куди їхати? А раніше де ви їхали? Як їхали раніше сюди, так сюди далі їхали. Раніше 2-3 роки тому, де ви раніше їхали? Нема, нема там дороги, в даний час дороги немає. Тут нема вашого маршруту. Та люди, може, скинуться та і зроблять там вам. Люди вже намагалися перекрити рух вантажівкам через село. Писали звернення до місцевої влади та керівництва Надвірнянського нафтогазовидобувного управління. І навіть домовилися, що правда, ненадовго. Ми пішли до них, дуже коротко, він, цей Андрій, начальник, закликав автоколони, там я забув, як Юркевич, закликав і сказав, хлопці, можете бути спокійні, машини наші туди більше їхати не будуть. Все, ми погодились, ми пішли, потішилися, а толку з того. І так, що тиждень машин не було, потім десь почалися украдати, як раніше, бензовозики, і потім пішло. Ваше насайство, коли була нарада, ми ж домовлялися, що не будуть їхати. Чому ваговози знову шмигають селом, на підприємстві нам не відповіли. Керівництво у від'їзді. Проте селяни запевняють, спроб не полишать. Планують знову зустрітися із представниками управління і вимагатимуть оформити все протокольно. Словам посадовців більше не вірять. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
Розблокувати роботу Одеського медичного університету досі не вдалося. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Андрій Семиволос. Напередодні він відвідав Виш, де зустрівся зі сторонами конфлікту, профспілкою і студентами. Але переконати представників відкликати позовні заяви, через які міністерство не може призначити тимчасового виконувача обов'язків ректора, так і не вдалося. Зараз університет фактично без керівництва і має значну заборгованість із зарплат і стипендій. Я нагадаю, ректора університету Валерія Задорожана звільнили ще за часів роботи Уляни Супрун. Але він оскаржив це рішення в суді, мотивуючи тим, що був тоді на лікарняному. Представники університету взяли паузу, підготували листа, що запропонована пропозиція їм не підходить. Вони будуть її доопрацьовувати і будуть направляти листа особисто на ім'я міністра охорони здоров'я, якимись іншими пропозиціями. Ситуація, скажімо, залишилась на тих позиціях, яких і була, але ми сподіваємося, що саме представники студентів та співробітників, а саме профспілки, почули наші меседжі і, скажімо так, будуть намагатися вплинути на обидві сторони для того, щоб якомога швидше врегулювати. І сам зганьбився, і королеві дісталося. Яке рішення Бориса Джонсона кинуло тінь на Єлизавету ІІ? Про це після реклами. Дочекайтеся. До них їде ревізор. Міністерство охорони здоров'я вирішило провести перевірки в Охматдиті і держпідприємстві медичні закупівлі та також у центрі ендокринної системи. Аудит стартує вже сьогодні. Не у мене і самого міністерства. Одна із причин – неефективна робота деяких управлінь. Я нагадаю, нещодавно стався конфлікт між заступником міністра Михайлом Захарійчуком і керівником директорату медичних послуг Оксаною Сухоруковою. Заступник міністра запропонував чиновниці звільнитися. Був конфлікт. Пан Загрійчук знав, що буде аудит, і у нього є питання до деяких співробітників міністерства. Питання, знову ж таки, на його точку зору, обґрунтовані. Питання, чому, ну, я просто зверну вашу увагу на той скандал, який був ще з попередньою командою, коли був затверджений наказом протоколи, коли Google перекладачем переклали з англійської, наказом затвердили, і там були посилання на закони Сполучених Штатів Америки. Я вам хочу повідомити, це не єдиний факт такий. І коли пан Загрійчук сперечається з кимось із співробітників, принаймні, ну, там, його точка зору, він її буде пояснювати міністру, коли вона повернеться, але з його точка зору він вважає, що вона обґрунтована. Дефіцит харчів і відсутність знеболювальних. Так доглядають хворих у психоневрологічному інтернаті на Львівщині. Закладу катастрофічно не вистачає грошей. Чому їх не виділяють, з'ясувала Христина Гашенко. За металевим парканом Судовишнянського психоневрологічного інтернату прогулянковий дворик. Там відпочивають хворі, частина в інвалідних візках. Поруч медперсонал. У цьому інтернаті живуть 135 жінок. Найстарший – 94 роки, наймолодший – 21. У всіх психоневрологічні розлади. Хворим бракує ліків, тож вони змушені купувати медпрепарати самотужки. Купу собі цих три і тих три пластинки. Від садухи і від того, від тиску. Найбільше бракує знеболювальних і дорогих препаратів, бідкаються медики. Із обласного бюджету хворим на лікування виділяють понад 2 гривні на день. Ще 80 копійок керівництво інтернату бере з їхніх пенсій. Це гроші вистачає лише на дешеві заспокійливі, каже медик інтернату. У нас хвора був лікар, він приписав нам препарат поза 1000 гривень упаковку, 1500, десь так, 1700. Ну, я зараз не можу сказати, скільки б я його не брала тепер. Як ви його можете взяти? Замало коштів навіть на харчі, констатують кухарі. Лише 16 гривень на день, ще 30 із пенсій. Тобто на 46 гривень тут готують 4 рази на добу. Гроші на фрукти чи кисломолочне не вистачає. Часто продукти купують самі хворі. У середньому жінки утримують 2000 гривень пенсії. 500 із цієї суми готівкою. Решта йде у спецфонд інтернату. Паштетну лівірну купляємо. Да. Собі канапки робимо. Економлять навіть на найнеобхіднішому – на підгузках. Мало би бути 4 підгузники, ми мали би заміняти на добу, оскільки в тому році гарне літо.
то ми трохи економимо, і ми тільки використовуємо 15 тисяч на місяць на підгузники, а треба 32. Бюджети інтернатів Львівщини перед затвердженням проговорюють із керівниками, кажуть обласні посадовці. Тоді й розподіляють гроші на харчування, медикаменти і ремонт. Прохань збільшити фінансування на їжу і ліки для Судовишнянського інтернату не надходило. Кожний заклад має свого директора. І від того, чи директор подасть нам ту потребу і скаже, так, мені необхідно, чи він скаже, ні, мені не потрібно. До Вишнянського інтернату цього року я не мала звернень про те, що їм бракує. Судовишнянський інтернат уже перевірили представники уповноваженої з прав людини. Як далі функціонуватиме заклад, вирішуватимуть у Львівській обладміністрації. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Підставив королеву у Великій Британії гучний скандал довкола прем'єра Бориса Джонсона. Він переконав Єлизавету ІІ схвалити незаконне рішення. Чим може закінчитися ця історія, розкаже Ольга Жедецька. А Брекзит таки буде? І не сумнівайтеся. А у відставку підете? Так безславно і поспіхом завжди гострий на язик Борис Джонсон покинув Генасамблею ООН у Нью-Йорку. Напередодні Верховний суд Королівства визнав його рішення зупинити роботу парламенту на 5 тижнів незаконним, а отже нечинним. Більше того, вердикт Феміди вказує на те, що прем'єр підставив британську королеву, переконавши її підтримати цей сумнівний крок. Хоча вердикт суду виглядає більше політичним, ніж юридичним, факт є фактом. Вищий суд країни постановив, що прем'єр-міністр дав незаконну пораду її величності. Тож із міркувань честі Борис Джонсон має прийти у парламент і заявити, що йде у відставку. Однак у палату громад, що терміново зібралися після майже місячних вимушених канікул, замість прем'єра прийшов його радник із юридичних питань. За стратегію оборони він обрав наступ. Цей парламент тричі відмовився ухвалити угоду про Брекзит без будь-яких вагомих причин. Цей парламент мертвий. Він більше взагалі не має засідати. Чи сказав Джонсон її величності щось, чого не повідомив народові? Доки парламентарі дискутують, втомлені невизначеністю британці з острахом чекають на новий виток Брекзит-турбулентності. Гадаю, більшість жителів королівства хочуть, щоб це нарешті завершилося. Ми вже ситі по горло. 3 роки і 3 місяці, як люди проголосували, а віз і досі там. Тим часом 31 жовтня, час, коли Велика Британія має врешті остаточно розпрощатися з Євросоюзом, із угодою чи без, невпинно наближається. І в світлі останніх подій другий варіант стає дедалі ймовірнішим. Тож по той бік Ла-Маншу вже готуються. Франція провела тренування митних і прикордонних служб. Там, кажуть, добре відпрацювали закриття кордонів, хоч це і відкидає Європу на чверть століття назад. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер. Альтернативний Нобель для Грети Тунберг. Екоактивістка стала лауреатом премії за правильний спосіб життя. Хто ще отримав відзнаку та які шанси шведської школярки отримати ще й справжню Нобелівську премію миру, розкаже Тетяна Логунова. Зазвичай альтернативного Нобеля отримують маловідомі широкій публіці активісти. Нагороду й заснували для того, щоб відзначати людей, зусилля яких чомусь не помітили члени офіційного Нобелівського комітету. Цей рік став винятком. Премію отримує Грета Тунберг за те, що надихнула громадськість і, спираючись на наукові факти, посилила політичні вимоги щодо негайних дій із захисту клімату. На свій перший кліматичний протест школярка зі Швеції вийшла одна. Рік тому, в п'ятницю, замість занять, вона цілий день просиділа під стінами шведського парламенту і закликала інших підлітків долучатися. Наше прохання до дорослих – будь ласка, дайте нам майбутнє. Невже це так багато? Сьогодні ініціатива «П'ятниці заради майбутнього» об'єднує кілька мільйонів підлітків у всьому світі. Це потужний рух, на який змушені зважати світові лідери. В особі Грети Тунберг ми вшановуємо одного з найефективніших лідерів сучасного суспільства і потенціал кожної людини змінювати світ. Крім Грети, відзнаку та мільйон шведських крон, це приблизно 100 тисяч доларів, отримали ще 3 лауреати. Адвокатка із Китаю Го Цзяньмей, яка захищає права жінок. Бразилець Даві Копинава, котрий бореться за збереження лісів Амазонії. Та активістка Амінату Хайдар, що виступає за незалежність Західної Сахари.
Альтернативного Нобеля Грета Тунберг вже має, тож тепер усі гадають, чи отримає вона Нобеля справжнього. Школярку номінували на найпрестижнішу Нобелівську премію миру. Конкурентів у неї чимало, понад 300 людей і організацій. Переможця оголосять у жовтні. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На перше, друге і на десерт. У Чернівцях пригощали усіх охочих стравами і напоями із гарбуза. Там влаштували свято цієї городини. Виторг спрямували на доброчинність. Чи смакувало, знає Ольга Паламарюк. Цього дня студенти кулінари чекали більше, ніж канікул. На центральній площі частували містян своїми шедеврами. Серед родзинок свята ось цей гарбузовий пай. Його кондитери випікали понад 4 години. Начинка в нас гарбузова, яблучна. Гарбуз ми спершу варили, а потім запікали. На площі встановили ядки із смаколиками. Тут і кекси, і салати, і млинці, і навіть супи. Все з гарбузів. Це у нас іде гарбузовий кримсуп. Він іде на основі головного інгредієнту гарбуза. А це у нас іде пунш. Він подається, також робиться на основі головних інгредієнтів гарбуза та яблук. І ось такі от у нас получається пунш. За свої ласощі студенти просять небагато – від 10 до 20 гривень. Кажуть, готували все з натуральних інгредієнтів. Тож охочих скуштувати чимало. Знаєте, я вже втричі на цьому заході і хочу сказати, що я в третій раз вже беру такий самий млинець. Ви знаєте чому? Тому що він дуже смачний. Буковина – гарбузовий край, розповідають кулінари. Однак як готувати страви з гарбуза, знає далеко не кожна господиня. А дарма, бо окрім чудового смаку, він володіє ще безліччю корисних властивостей. Гарбуз містить багато вітаміну бета, це бета-каротина, так само як в морфі. Багато сніданків легких можна приготувати. Зараз популярна вівсянка, вівсяно-блін, так само можна готувати із п'юре гарбуза. Свято гарбуза в Чернівцях влаштовують уже 6-й рік поспіль. І якщо раніше про нього знали лише студенти, то тепер сюди зійшлося все місто. Ми не ставили за мету заробити кошти. Ми ставили за мету, по-перше, реалізувати свої якісь такі нові, представити свої рецепти, віднайдені у скринях у бабусі, продемонструвати нашу майстерність, нашу вмілість, нашу творчість, креативність, тому що дуже багато яких нових технологій. Усі вторговані від продажу кошти студенти передадуть на доброчинність і сподіваються, свято гарбуза вже наступного року стане всеукраїнським. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Де відкрили найбільший у світі аеропорт, яке австралійське місто першим узаконило марихуану та яка із виду гендерно-нейтральна Барбі. Про це та інше у нашому огляді. Колишнього очільника естонського відділення «Данське банк» Айвара Рехе знайшли мертвим у Талліні. Чоловік зник 23 вересня. Тіло бізнесмена поліція виявила в нього вдома. Місцеві ЗМІ припускають, що Рехе вкоротив собі віку. Правоохоронці цієї інформації не підтвердили. Естонський «Данське банк» нещодавно опинився в центрі міжнародного скандалу. З'ясувалося, що через фінустанову відмито мільярди доларів із пострадянського простору. Саме в той час, коли ним керував Рехе. Десяток працівників банку затримали. Утім, керівник філіалу відповідальності уникнув. Рівень світового океану може підвищитися на метр до 2100 року. Такий прогноз оприлюднила міжурядова група експертів зі зміни клімату. Це більш як сотня фахівців із 36 держав, які працювали під егідою ООН. За словами науковців, льодовики нині тануть рекордними темпами. Тому море наступає на прибережні поселення. Частішають стихійні лиха, урагани й повені. Скорочується площа родючих ґрунтів. Причиною всьому – парникові гази. За словами кліматологів, якщо різко скоротити викид просто зараз, наслідки глобального потепління ще можна пом'якшити. Найбільший у світі аеропорт відкрили в Китаї. Нове литовище має назву Дасин. Це комплекс у формі птаха Фенікса, площею як 100 футбольних полів. Розташований на півдні Пекіна, має 4 злітно-посадкові смуги. Аеропорт спорудили менше, ніж за 5 років. На все знадобилося 63 мільярди доларів. За прогнозами, найближчими роками пропускна здатність литовища становитиме 72 мільйони пасажирів у рік. А у майбутньому збільшиться до 100 мільйонів.
У столиці Австралії, Канбері, легалізували марихуану. Місцева влада ухвалила відповідний закон. Він набуде чинності в січні наступного року. Мешканцям Канбери дозволили зберігати по 50 грамів травички і вирощувати до 2 рослин з розрахунку на людину. Вживати канабіс у громадських місцях і поруч із дітьми не можна. Водночас журналісти новий закон розкритикували, адже він суперечить іншим постановам, за якими марихуана в Австралії заборонена. А в іншому австралійському місті Аделаїда – бджолиний переполох. Сотні комах обліпили припаркований біля торговельного центру автомобіль. Вмостилися на задніх дверях машини і летіти не збиралися. Перехожі викликали поліцейських, а тим довелося звертатися по допомогу до місцевого бджоляра. Аби зібрати усіх комах у спеціальний контейнер, йому знадобилося кілька годин. 2 в 1. У Сполучених Штатах представили нову гендерно-нейтральну ляльку Барбі. Вона може бути і дівчинкою, і хлопчиком. Дітям пропонують самим обирати образ для іграшки. У комплекті будуть різні перуки, одяг і аксесуари – чоловічі й жіночі. Виробники заявили, що в такий спосіб хочуть боротися з навішуванням ярликів. Мода по-французьки. Бренд «Сен-Лоран» влаштував показ свіжої колекції під Ейфелевою вежею. Шоу провели в рамках Паризького тижня моди. Сучасні дизайнери акцентували увагу на чорному кольорі і намагалися оновити спадок засновника бренду Іва Сен-Лорана. Зокрема, закривали свято моделі в культових жіночих смокінгах. Це один із найвідоміших винаходів кутюр'є. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.